Вітаю вас, хоробрі, незламні українці! З вами адвокат Тетяна Іванова. Ворог продовжує поливати українську землю із неба, із повітря, із землі усіма можливими видами озброєння. І ніхто не може гарантувати, що завтра не прилетить і не почнеться пожежа там, де зберігаються документи, офісні, архівні і будь-які інші, в тому числі і ті, які є підставою для нарахування трудового стажу при виході на пенсію. І мені часто задають запитання, що робити з трудовими книжками, чи їх забрати з роботи, чи нам їх віддадуть, чи їх залишати, чи можемо ми їх зберегти, а чи збереже їх роботодавець. І, чесно кажучи, однозначної відповіді на це питання немає, тому що їх можете не зберегти, як і ви, так їх може не зберегти роботодавець. В країні війна, ніхто ні від чого не застрахований. І незбереження трудової книжки може бути великою проблемою, коли люди виходять на пенсію для того, щоб їм нарахувати стаж. Що я раджу робити у такому випадку? Я вам дуже раджу зафіксувати свій трудовий стаж на сайті Пенсійного фонду в цифровому вигляді. Такі відомості в електронному вигляді або у цифровому вигляді може подати як роботодавець до Пенсійного фонду, так і працівник. Зробити це можна двома засобами. Перший засіб – можна відсканувати копії документів, зокрема трудову книжку, і подати це в такому вигляді. А можна подати це через електронний кабінет на сайті Пенсійного фонду у цифровому вигляді і до інформації в цифровому вигляді додати скановані документи. Однак я звертаю вашу увагу, що всі ці подані документи мають бути засвідчені вашим цифровим підписом. Я сподіваюся, що інформація Пенсійного фонду зберігається не на одному сервері, що ці бази даних, напевно, дублюються, хоча точної інформації я не маю, однак так має бути. Мені відомо, що ще до війни деякі пенсійні фонди, якнайменше у Києві, у великих містах, обласних центрах, вже почали ті справи, які в них були в Пенсійному фонді, відцифровувати, переводити в цифровий формат. Наразі мені невідомо, чи встигли вони по тим справам, які в них є в наявності, завершити цю процедуру до початку війни. Думаю, що не встигли, однак цей процес був розпочатий. Навантаження зробити це пенсійним фондам самим – це дуже велике. І якщо у вас є така можливість, а це не важко зробити через сайт Пенсійного фонду, то я закликаю і роботодавців, і найманих працівників зробити це самостійно і зафіксувати всі ваші дані про трудову діяльність зараз у цифровому вигляді, щоб потім не було проблем, коли ви будете оформлювати собі пенсію. А нам всім бажаю скорішої перемоги. Наближаємо її кожен на своєму місці, всім, чим можемо. І все буде Україна!